Ну, шановні друзі, я хочу сказати, я об'їхав практично всю Україну і в деяких областях був не один раз під час передвиборчого процесу, який сьогодні відбувається. Дуже багато проблем сьогодні є. Зачастую, в основному, це пов'язано з протиправною бездіяльністю членів ТВК, де я хочу підтримати колегу Сергія Власенка, який сказав, що ЦВК тут безпорадна в цьому питанні, тому що після того, як скуповують деякі політичні сили членів ТВК і грають політичну гру під час реєстрації депутатів, чи то політичних сил, чи то кандидата на посаду мера, голосування не набирає необхідної кількості голосів. І коли політичні сили звертаються до ЦВК, ЦВК навіть розпускає ТВК, нове ТВК формується, люди інші, принципи ті ж. І сьогодні є непоодинокі приклади по країні, де не зареєстровані чи політичні сили, чи кандидати в мери шляхом, так як я сказав, протиправної бездіяльності ТВК. Це проблема є. Друга проблема сьогодні з невизначеними джерелами фінансування дільничних комісій. Сьогодні цю проблему потрібно вирішувати. І я, колеги, ще би міг називати дуже багато проблем, але я от зараз сижу, слухаю, я про що хотів би сьогодні сказати, що ми сьогодні впритул підійшли до місцевих виборів, і ми сьогодні в Україні маємо три фронти. Перший фронт – це боротьба з пандемією коронавірус, другий фронт – це з Росією, і третій фронт – це економічна криза. І ми сьогодні всі, і українці, і політичні сили, в першу чергу, повинні підійти до цих виборів так, щоб не створити в Україні четвертого фронту. Що ми один одному не повинні стати на цих виборах ворогом. А навпаки, в умовах трьох фронтів ми повинні об'єднатися, пройти ці вибори і любити свою Україну так, як свою дитину. Бо коли ми створимо на цих місцевих виборах четвертий фронт, ми можемо вбити своє дитя. Україна не витримає.